Закарпаття та ще 6 регіонів України, а також місто Київ на третій рівень послаблення карантинних заходів не переходять. Невтішна статистика. Відверто кажучи, закарпатці трохи розслабилися, не дотримуються правил карантину. Знайома ситуація, коли або без маски в громадських місцях, або з маскою, але вона на підборідді. Також не дотримуються і дистанції та інших вимог. Деякі навіть гучні весілля та бенкети гуляють. Виходить, з одного боку, закарпатці втомилися від карантину і мріють повернути життя у звичне русло. З іншого, масово порушують санітарно-гігієнічні вимоги карантину. Я дотримуюся, просто дихати мені серце, та я так. Треба бути обережним. Все-таки захворювання, все-таки люди хворіють. Іде, якийсь кажуть, що йде другий етап, загострення йде. Треба бути готовим до всього, краще оберігатися. Багато людей не дотримується, я дивлюся, багато людей або, кожен відповідає сам за себе. Я, якщо він хворий, моє завдання самі оберігатися, якщо хтось коло мене не хоче. Я буду оберігатися тоді, мити руки, дезінфектор, то це все, а що робити? Таке життя. Таке, цей вірус, я так думаю, цей вірус нас уже ніколи не полишить, він завжди буде з нами. Люди не дотримуються правил всіх, багато ходять без масок, гуляють, з рукавиць вже не говорю. Тому що люди не додержуються, без масок ходять, без рукавичок. В маршрутках, да, люди в масках, але є такі ще й без масок. Я не знаю, чи допомагає ця маска щось чи ні. Чи дотримуєтесь ви маскового режиму заходів? Ні. У інших населених пунктах Закарпаття аналогічна ситуація. Як наслідок, показники рівня захворюваності не знижуються. Більше того, цього тижня у краї спалахи коронавірусу у селі Заріччя на Іршавщині та Стройному на Свалявщині. Від 3 по 10-6, значить, там менша захворюваність, як 20 і більше, кожен день було. Якщо ми, наприклад, візьмемо там 7 число, то 64 випадки за одну добу. Це дуже великий приріст. Уже 8 числа було там 39 за добу. Це багато. І, звичайно, послаблення карантину не буде, якщо буде така кількість виявлятися щодня хворих. Появляються важкі хворі. Багато знаходиться у реанімаційних відділеннях у нас. І у нас 4 хворих, і у обласній лікарні, і в центрі легеневих хвороб теж знаходяться по 4-5 хворих у реанімаційних відділеннях. Це важкі хворі. І якщо не кожен день, то через день хтось помирає, що дуже прикро. Очільник обласної інфекційної лікарні каже, причина невтішної статистики. Люди думають, що послаблені карантину – це практично його відміна, проте дуже помиляються. Де масове скупчення людей, наприклад, ринки, магазини, люди повинні ходити в масках, тому що тут вони близько спілкуються між собою і так далі. Навіть продавці, вони не всі в масках, або якщо маска є, то вона тримає її на бороді. Торгують без рукавичок, особливо, що стосується ринків. І, звичайно, при таких обставинах, і хочу ще звернути на транспорт, тому що теж у транспорті, по-перше, можуть іти, заходити без маски, і ніхто не контролює кількість людей. За таких обставин, вважає Михайло Поляк, рівень захворюваності на спад не піде. Більше того, можлива і друга хвиля спалаху коронавірусу у краї. На цьому наголошують постійно і представники органів місцевого самоврядування та влади. Адже бачать статистику щотижня і приймають рішення на комісіях ТЕБ-ТНС. Саме відновлення роботи дитячих садочків, але поки що у нас не сприятлива ситуація щодо зменшення кількості хворих на COVID-19. І, до речі, маємо випадок, здається, у Броварах Київської області є спалах коронавірусної інфекції саме в дошкільному навчальному закладі. Я прекрасно розумію матерів і батьків, якщо немає з ким залишити маленьких дітей, потрібно десь домовлятися з керівниками підприємств, де вони працюють, чи державних, чи приватних, тому що я вважаю, що здоров'я кожної дитини і кожної людини – це важливіше, ніж
ну, при всій повазі до роботодавців, до роботи, але здоров'я – це все ж таки важливіше. Тому будемо чекати покращення ситуації епідемічної і все-таки не забуваємо, що в місцях скупчення людей, в місцях, в громадських місцях обов'язково користуватися масками. Дезінфікуючі засоби, особливо де великі скупчення людей, ми ж знаємо рекомендації за столами в кафе, в літніх терасах це не більше 4 чоловік за столом, там по різні сторони цього стола. Ну, треба берегтися. До наступного засідання комісії ТПТНС Закарпаття залишається на другому етапі послаблення карантину. На сьогодні Закарпатська область має 126 інфікованих за останні 3 доби. І це не дозволяє нам перейти на наступний етап пом'якшення карантинних обмежень. В першу чергу це стосується функціонування закладів громадського харчування щодо можливості використання закритих приміщень, спа-зони, басейни. Виключно через аналіз епідеміологічної ситуації по районах ми будемо розглядати окремо можливість функціонування дитячих навчальних закладів дошкільних, погоджувати ці питання з районними комісіями ТПТНС. Крім того, обмеження стосуються в тому числі проведення спортивних занять на більше ніж 10 осіб. Без глядачів, а також релігійні установи мають проводити свої служби з дотриманням соціальної дистанції не менше ніж 1,5 метра від вірянина. Для пом'якшення карантинних заходів треба, аби кількість нових випадків захворювання в області не перевищувала 12 на 100 тисяч населення. Наразі у краї цей показник майже 17. Робимо висновки.